У обласному центрі батьки школярів вийшли на акцію протесту. Що вимагали учасники? На Хмельниччині попрощалися із 26-річним бійцем, котрий загинув у понеділок 20 липня на сході країни. Погано засинають та не бачать снів. Як карантин відобразився на здоров'ї хмельничан? Сьогодні об 11:30 на Майдані Незалежності обласного центру зібрались 250 учасників акції, які проти дистанційного навчання та маскового режиму. Цю кількість назвав старший інспектор сектору комунікації відділу превенції УГНП в області Павло Танасієнко. Вийшла з двома дітьми, учнями 1-го та 4-го класів, на Майдан хмельничанка Юлія. Я мама дітей, які дуже хочуть до школи, вони втомилися від дистанційного навчання. Вони хочуть спілкуватися з друзями без масок, не дотримуватись ніяких соціальних дистанцій. Хоче сидіти вдома, навчатись дистанційно, він має таку можливість, а нам нехай влада дозволила навчатися в школі. Розкажіть, як за акцією дізналися? Акція була в вайбер-групах різних. Тримає в руках плакати учень 4-го класу Богдан. Він прийшов зі своєю матір'ю. Бо хочу в школу. А як припадло дистанційно? Мені воно не понравилось. Бо не бачу своїх однокласників. Галини Прокопишиної син перейшов до 5-го класу. Жінка теж проти дистанційного навчання. Та каже, офіційних заяв від працівників школи про те, що вчитимуться з вересня онлайн, не було. Хочемо, щоб діти нормально навчалися. Що це за видуми дистанційне? Яке дистанційне? Як дитина сама може навчатися? Батькам покинути роботу, здохнути з голоду, бо дитину вчити, а як її вчити? А сама дитина не буде вчитися. Треба вчителів, треба, щоб було пояснення. А вам же хтось говорив, що буде дистанційне навчання? Ну так, да, ну якби говорили, ну чули ми про це, да? В інтернеті читали і так чули. А в школі ще таке не говорили? Ну, можливо, казали, я не кажу, не стверджували, але й не сказали, що ні. Да. До учасників акції вийшли перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш та заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Хмельницька область, вона загалом є таким зеленою областю в порівнянні з тим, що є кругом, і так само місто Хмельницький. Якщо рахувати на душу населення, на кількість тих, які підтверджені хворі, надзвичайно низький показник. В даному випадку ми повністю підтримуємо необхідність забезпечити відвідування дітей денною формою навчання безпосередньо в школі. Збирала на акції підписи тих, хто долучився, Марина Мельник. Дівчина навчається у школі, сьогодні теж долучилась до протесту. Підписи проти дистанційного навчання. Я проти дистанційного навчання, тому що це дебільно і люди не общаються, і діти ненормально вчуться, бо вони все списують з інтернету. Підняти перед Верховною Радою. Я і навчаюсь і працюю. Перед міністром і президентом сьогодні знищують. Організатор акції, хмельницький підприємець, власник одного зі спортивно-розважальних закладів міста Віктор Вікарчук, каже, вийшли на Майдан більше 300 хмельничан. Є вчителів багато. Наша фірма, ми сьогодні зупинилися взагалі в роботі, вийшли сюди. Тому що ми не байдужі, в мене в самого четверо дітей. Я звертаюся до всіх органів виконавчої влади, законодавчої влади, до Верховної Ради, про скасування взагалі такого розуміння, як дистанційна освіта. Вони попробували весною, получилося? Ні. Це досить велика проблема. Чоловік додає, зі своїми вимогами подадуть звернення у міську раду та обласну адміністрацію. Володимир Гончарук додає, позиція міськради, з 1 вересня діти мають піти до школи. Ми як місто сьогодні, в нас зафіксована невелика кількість випадків, ми все-таки відстоюємо право перебування дітей і відвідування дітей шкіл, 1 вересня залишимо їх. Від вересня до кінця липня зафіксовано в місті 75 випадків COVID-19. За останній тиждень менше 10, тобто підстав для того, аби вчитися онлайн, поки немає, додає заступник голови. Нормативи говорять про те, коли ми повинні, наприклад, посилювати карантинні заходи, це коли більше 12 випадків на 10 тисяч населення. Якщо ми перерахуємо на кількість населення в Хмельницькому, це 30 випадків в тиждень. Да? Тобто ми маємо 75 підтверджених за 4,5 місяці, а коли ми повинні задумуватися, це 30 випадків в тиждень. На сьогоднішній день немає таких районів в області, де є спалахи COVID-19, каже перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Абсолютно жодного офіційного документа про те, що ми можемо перейти на дистанційну форму навчання, немає. Більш того, скажу, що ми висловлювали це і під час наради з урядом, і під час ради ректорів, яка в нас відбувалася, що обласна адміністрація повністю за проведення очної форми навчання в звичайному режимі, як і воно відбувалося традиційно. За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували правоохоронці, які на початку акції сказали, аби ті, хто вийшов на Майдан, дотримувались дистанції. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції УГНП в області Павло Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Проте не усі учасники акції дотримувались дистанції та не всі були в
захисних масках. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 1 вересня заклади загальної середньої освіти мають запрацювати у звичному режимі. Про це Суспільному сказав директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Звичайно, діти 1 вересня підуть до школи у звичному режимі. Незвичним буде лише те, що буде посилені санітарно-епідеміологічні вимоги до приміщень, до перебування дітей. Часто обробка поверхонь приміщень дезінфікуючими розчинами, це обробка рук. І разом з тим двохразовий температурний скринінг під час навчального процесу усіх учасників навчального процесу. Кількість буде приблизно аналогічно, як і в минулих роках. Ми десь маємо орієнтовно біля 6 тисяч 11-класників, біля десь 10 тисяч 9-класників. Десь орієнтовно біля такої ж кількості, як 9-класників, буде і першокласників. Посилені заходи із забезпечення публічної безпеки та порядку, які були введені на території 9 областей після захоплення автобусу із заручниками у Луцьку, діють на Хмельниччині донині. Натомість у поліції Хмельниччини кажуть, працюють у звичному режимі. Так, у телефонній розмові речник Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко підтвердив інформацію про запроваджені 21 липня та невідмінені досі заходи щодо посилення безпеки в 9 областях Західної та Центральної України, в тому числі й на Хмельниччині. Є повідомлення, що є посилення від учора і воно діє. Чому було включено Хмельницьку область до цього переліку? Ну, є оперативні дані, що це треба було зробити. От і все. Отак бачить поліція. Бо вона там поруч з тим регіоном, де була надзвичайна ситуація. Є профілактична необхідність це зробити. От і все. У головному управлінні Нацполіції Хмельницької області ситуацію з посиленням заходів безпеки не коментують. Працюємо у звичному режимі, блокпости на дорогах не виставляли, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Несуть службу у звичному режимі і патрульні Хмельниччини, каже інспекторка управління патрульної поліції в Хмельницькій області Марія Брилко. Патрульні несуть службу в звичайному режимі, але звертають увагу на підозрілі транспортні засоби, на підозрілих осіб і перевіряють їх. Також на постах з автоматичною зброєю так само є вказівка перевіряти транспортні засоби або осіб, які можуть бути підозрілими, маршрутні транспортні засоби. Нагадаємо, 21 липня увечері Національна поліція України на своїй офіційній сторінці у Фейсбук розмістила інформацію про посилення заходів із забезпечення публічної безпеки та порядку на території 9 областей – Вінницької, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. За повідомленням поліції, посилення заходів безпеки відбувається через події у Луцьку, де чоловік захопив автобус із заручниками. 200 людей сьогодні проводжали морпіха Василя Кравченко в останню путь. Про це розповів голова громадської організації «Спілка ветеранів і учасників АТО» із Ізяславського району Володимир Павлюк. За його словами, військовослужбовця поховали на алеї почесних поховань в Ізяславі. О 13:58 автомобіль з тілом 26-річного морського піхотинця Василя Кравченко в'їхав в Ізяслав. 50 людей стали навколішки у вабіч дороги. В руках тримали 10 жовто-блакитних прапорів. Хлопець загинув від снайперського вогню, каже колишній командир роти, де служив Василь Петро Олексюк. Одна куля влучила в обличчя, інша у груди. Додає офіцер. Наш побратим загинув внаслідок снайперського обстрілу позиції. Працювали явно не якісь там незрозумілі представники бандформування, працювали спеціалісти, найманці Російської Федерації. Василь підписав контракт 19 січня 2018 року, каже Петро Олексюк. Коли займали нові позиції, от хлопці фактично, і Василь в тому числі, фактично два дні на мерзлій землі лежали під носом у ворога і закопувалися. І Василь постійно посміхався, говорив, та ми зараз день другий, третій, ми закопаємось, зробимо бліндаж і будемо вже в теплі, в добрі, все буде у нас добре. У школі Василя називали Соломоном, каже його однокласниця Оксана Міщук. Він у нас був Соломон, Соломончик завжди, він маленький ростом був, дуже чемна людина була. Розумний, кмітливий, швидкий. Були з ним малі, пам'ятаю, колись з батьками. Як завжди, батьки нікуди не відпускали. Ми, з ним, я, він, ще наш теж сусід, друг, товариш, однокласник.
пішли, коротше, на річку. У нас річка велика, коротше. Залізли на лодку, почали не плавати. А ми малі, нам скільки, в 3 класі, куди нам хлопці, по 8 років чи по 9. Повні додому прийшли. Він такий хитрий був, кажу, він біжить попереді, каже, я скажу, що я з тобою типу, не ходив. А я пішов додому. Мене, звісно, відхлестали гарно. Він каже, я з ними не був, я їх не бачив. Він такий був і енерджайзер. Він бігав, бігав, бігав. Його ніколи не можна було догнати. Там. Він в школі був, турнікмен, спортсмен, футболіст. За словами голови громадської організації спілки ветеранів і учасників АТО Ізяславського району Володимира Павлюка, Василь у квітні одружився. Його мати працює санітаркою у лікарні. Батько трактористом, додає Володимир. На початку російсько-української війни на сході України по захисті нашої держави загинуло 13 чоловік. Сьогодні Василь, на превеликий жаль, це 13-й. І сьогодні ми зібралися для того, щоб провести останній путь нашого героя, який нам дуже прикро в тому, що в квітні місяці він одружився, мав згуртуватися, мав сплотити сім'ю, міг би мати дітей. За словами координатора Центру допомоги учасникам АТО в області Наталії Дзекар, з початку російсько-української війни в області загинуло 238 бійців. Михайло Жило, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина. На Хмельниччині станом на цю годину від COVID-19 одужало 9 осіб. Із них по двоє із Славути та Хмельницького та п'ятеро із Дунаєвецького району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1008 підтверджених випадків COVID-19, одужало 862 особи та зафіксовано 23 летальних випадки. Найбільше випадків зареєстровано у Дунаєвецькому районі – 197, у Кам'янці-Подільському – 152, у Старокостянтинівському районі – 147 випадків. Не зафіксовано хворих на коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Погано засинають та не бачать снів. Такі наслідки панічних атак під час карантину, з якими сьогодні звертається до фахівців жителі області, розповідає практикуючий психолог Альона Маримонська. Хмельничанин Владислав Кущирук каже, від початку карантину не може нормально засинати. Зараз трохи нервний період времени, з роботою тяжко, питання якісь вирішувати тяжко, треба мати гроші, треба якось себе обезпечити, то да, з сном трохи появляються проблеми. Мені нічого не допомагає, просто чекаю, поки я виключусь. За словами психологині Альони Маримонської, внаслідок панічних дій карантину відбувається порушення сну, що є причиною поганого самопочуття. Люди важко переносили, в кого є панічні атаки, нав'язливі думки, в кого, знаєте, такий неспокій всередині і дійсно під силою загалом масовості і того, що весь світ був заражений, ну умовно ми кажемо психологічно заражений оцією такою панікою, бо не зрозуміло, коли закінчиться. Через порушення сну в людини можуть з'явитися і інші психічні проблеми, розповідає Альона Маримонська. Людина через сон проживає постійно якісь негативні події, переживання внутрішні і навіть до суїцидальних думок можуть бути. Тому не затягуйте ці процеси, намагайтеся швидко розібратися. Ксенія Горецька темою сну цікавиться ще зі школи. І навіть з цієї теми прийшла спеціальне навчання. Мене цікавили сни. Цікавили, я користувалася сонниками, їх дуже безліч, їх і таке. І мене завжди цікавило, чому на одне і те саме слово, на один і той самий сон зовсім різна інтерпретація. Психологічні практики допомогли вирішити не лише власні проблеми зі сном, але й допомогти рідним, розповідає Ксенія Горецька. Режим сну, не можу сказати, що помінявся, але то, що він став повноцінним і я розумію, про що він. Це мені, звичайно, дуже допомагає всім моїм рідним і близьким. Щоб мати здоровий сон, потрібно знайти причину проблеми, ділиться Альона Маримонська. Не шукайте причини зовнішні, що сьогодні жарко, а завтра холодно. Є внутрішні причини, які не дають вашому організму перейти в стадію відпочинку. Однозначно знайдіть цю причину і утилізуйте її. Надмірний сон більше 8 годин – це також порушення, додає психологиня. Люди не хочуть, це знов-таки про порушення сну, тому що люди не хочуть прокидатися, не хочуть з'являтися в реальності. Щось в цій реальності відбувається таке, що не хочеться вирішувати. І це знов про ту саму апатію, якісь депресивні, це прихована депресія. Андрій Гемений, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.